Всім привіт, це відос з Кубка України по BMX пристайлу в парку, який відбувся 26 травня в парку в Ірпені, і який мені було трошки лінь монтувати, трошки не було часу, ну насправді дуже хотів би, змонтував би раніше. Що ти, старик? Будь зразу в парк, ну ми спершу скупнемося, потім підійдемо тільки. З першого у кожного райдера, який змагався, було по дві спроби в кваліфікаціях, і потім було по дві спроби в фіналі. В фіналі було, якщо не помиляюсь, 10 людей. Висока амплітуда до хендера. Є. Летить зворотнім правим. Фіксав, трансфер, спайн. Оператор, просьба відійти вас, будь ласка. Далі. Хендер не вийшов. Будь ласка, оператор, покиньте зону. 360, скрижем. Так, є барскін спайнінг. 15 секунд у тебе є. Так, ноухендер на високому. Квоти. 360, такий причудний, гарний. Тебе є ще трюк. 360, ноухендер. Прекрасне виконання. Все, час. Давайте подивимося, в обратну сторону фанбоксу набирає висоту, найс! Оу, 360! Ви дуже чітко зробив цей трюк через фанбокс, набирає швидкість. Так, вау, де обіг, трансферс, квотера до квотеру. Прыгає в обратну сторону спайну. І що ми побачимо? Бакспін, найс! 30 секунд в тебе! Є! Yeah. Табаган трансфер! Дуже нашу спайну до фанбоксу! Дуже подобається, як виконує трюки! Оце був бенгер, дуже гарний! 10 секунд! Супермен! Барспін з квотеру! Є! Найс, за її, дякую! Дякую! За її завершено! Облески! Дуже найс за її! Що ти маленький? Дуже добре! Дабл телвіп! Ножки не поставив, я бачив! О, дуже добре! Ой, саме спайки! Yeah, відпускає руки через фанбокс. Іксапчик, давай ще щось. О, барспін в квотері. 15 секунд. О, Теолі та Бенку. Іксап у квотері. Вау, суїсайд. Вау, даунсайд Теолі. Квотер розпочинає. Кість і... Баскін! Тож, коли гайвер виконує цей трюк, тоді він зробить трюк, коли гайвер виконує. Ілюша, другий дейт. О, найс! Чітко виконує трішка в обратку на спорт через фанбокс. І продовжуй! О, добре! Пригай ще раз в обладку, і що за накували я! Підтримаємо! Трансфер, ноу-хенд, їде, шуму! 30 секунд!
оце заїзд, барсти на спальні. Оце заїзд, оце така заявочка. 15 секунд, це Антон. Ракету в великому квотері. І 360 на спальні. 360 ще щось вам. Все, дякую за заїзд. Юрба заголошує всіх, хто проходить в фінали. Антонік прийшов, Стіпурський Ілля прийшов. Наступний фіналіст у нас – Колодрівський Денис Чернецький. Денчик! Денчик, хорош! Наступний фіналіст – райдер СНТ Левада Богилетен. Йоу, Артемій! Наступний фіналіст у нас – місто Києва. Мітін Вадим! Йоу, Вадимка! Кабан! Мені кажется, ти би пройшов фінал. Так. Да. Ну, я не знав, що тут такі непрофесіонали. Не ожидав. Не знаком. Не знаком. Почки впав один раз, але показав два дуже гарні заїзди. З міста Кропивницький, Зайця Петро! Грамі ти краще катаєшся. Хто? Хто? Ну що ж? З Владом Міщенко і сьогодні подібно. Тому прикалувалися над Владом, показали, ти в Інстаграмі краще. Ну що ж, наступний фіналіст з міста Львів. Веліховський Віталій! Йоу, Віталій, хорош! Віталій ховається. Так, ну на заключення. Райдер. Райдер з Ловами, це... Максим Ісусом! Хорош! Максончик зливати. Швидкість і... Заїзд в фіналах. Блін! В фіналах зараз будуть двоє заїздів. Краще зараховується. В фінал пройшли 8 людей. Шкода, перший заїзд просрав. Ого! Зайцем! Висока, чітка, Льоша, через фанбоксинг, Роблик, пригає на спайн, набирає швидкість, розвертається у потрі. Що ти не готував? Трошка вік, трошки на газ летіла, Дімон. Дімон, продовжуй, давай. Ось такий Ванетіна файвкап. 30 секунд. Є, Ванетіна вік, у потрі. Давай-давай! Куди він їде? Дайте шуму! 15 секунд! Ей-ей-ей! Який найс! Піпл на Ванеті ще! Ванеті бак, отері! Все, Дімончик, дякую за заїзд! Підтримайте! Юрба правильно каже, це перший клуб в Україні по BMX. Це справді легендарно. Дуже круто. Починає і... Наша людина, Вадим, давай. О, нокен, чітко в посадку. Ідеально, давай. Прилітає фанбокс. Нокен ще один на спайні, на цій фігурі. О, як високо. І що тут? Лепчик, майже! Найс! Чітко зробив пекві! Думаю, що буде далі. Тапа на спані, дайте шуму! Як він круто їде! Вау! Трошечка! Акселерей! Чітко, посадку! Давай, Вадим, ще! 30 секунд! Ось такий був райдик! О, Віпчик, Віпчик, він не... Давай! Дайте шуму! Підтримайте райдера! Все! Дякую за заїзд, Вадим! Найс! Так, швидкість, прийме в обратну сторону фанбоксу, набирає швидкість. Висота, вау, як він впевнено це робить. Дуже чітко зробив льошку через фанбокс, нема питань. Їде на дуже гарній швидкості. Вау! Такий ти Олимпчик, трансфер, дуже найс!
Пригай обратно спайну. Розвертається у гордфолі. І барсві на спайні, дайте шуму. Їде, вау. 30 секунд. Орайт, ікс-самчик, отрі, найс. Давай, давай, ще, трошки, Денис. Ей, все, давай, чітко. Чітко через комбокс, 15 секунд. Давай. Бас-пін-транслер, найс. Ілюха. Ну що ж, набираємо швидкість, бігаємо братку фанбокса. Їде Чітико, набираєш швидкість і... Бокс! Чітико через фанбоксик. Найс, іксап, потері. Набираєш швидкість і... Запригує на вертвольчик. Їде, оу, до трансфер. Зробив телвіп, але... Трошки спала нога, але нічого. Ілля, продовжуй! В тебе є ще одна спроба. 30 секунд. Трьошечка через бокс. Давайте підтримуємо. Ще одна трьошечка на спайні. Вау! 15 секунд. Віпчик через бокс. Бокс-спін. Вау! Квотері. Найс! Добре! Трансфер віп! 5 секунд! Віпчик, все! Дякую за заїзд! Це був Ілля Степурський! Let's go! Дайте зуму! Ну що ж, набирає скорость, пригає в обратку фанбокса, набирає швидкість і... Трошка дабу! Ось це жара, гайз! Ось це жара! Ось такий іксапчик до трансфу! Найс, їде! Бас-спін! Орт-кортолі! Ай, хотів зробити нокенту трансфу, але все, а не упав! 30 секунд! Вау! Вау, найс! Перфект лейн! Найс! Ліпшик на спайні! Який гарний результат він зараз показує! Це просто кайф. 15 секунд в тебе. Ще трошечка в спайні. 5 секунд. Трошечка. Трьошечка така, майже через бокс, але гарно, їде, їде, міг бокс. Рекс вірить на спальні, це коли він вийде, прокрутив педалі назад. Всім продовжую. Оу, така ще одна спроба, але на жаль упав. Нічого, Макс, все було добре. Готуйся краще, ти зараз розумієш, що треба більше тренуватися, не відпочивати. Ну що? Інформірую тебе, Тимофей. Я не знав. У мене... О, ти справжній перець, напевно. Це у квоті. Можна Стівачка вам сказав? Наша людина дуже висока трьох топ-п'ятів. Жалко, він дертує. Може завадити. Тимочек, роби багато, більше трюків. Трошка біг! Є! Малий, для того. Ванеті, на вайфап, на пельку! 30 секунд! Вів, Ванеті, трансфер! Фібл, на Ванеті! Найс! Ванеті, парк, вотер! Не забудь про пельгер! Трошка, на біг! Трошка, кадий парк, побачаюсь! Ну що ж, останній біг! Робить меня! Ааа! Дякую!
приїхали в Азію. Знаєш, швидкість і нокет! 6-10. Горполі, ще один нокет. Вау, як ти все робиш? Я не знаю. Набираєш швидкість і... Висота жесть. Дуже нає, через бокс. Та поки на спайні. Давай, Вадим! Ідеально, давай, Вадим! Давай! Йоу, хорош! Чітко зробив! Це рівень, найс! Є, акселерейт, через файн! Ще, Вадим! Давай, давай! Підтримайте! Давай, Вадим! Трай-драйвер на поверс! Є, поверс! Ну що, 5 секунд! Коли тобі? Вівчик! Вівчик, дякую тобі, але вже все не в рахунок. Let's go! Ну що, забираєш вихід. Стрибочок через бокс, браточку. Вау! Let's go! Nice! Лопив! Так мові! Тишу трюки! Давай, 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 давай! Трешечка через бокс! Йо-моё! Все зробив! Красота! Чітко! Іде! Іксапчик! На спайні! Давай ще! Артем! Підтримайте райдера! Край край на боксі! Вік на бенку! 15 секунд! Файфлеті на бенку! Є! Розбір! Давай, ще, Тені! 360! 5 секунд! Останній тюк! Є! Давай, Денчі! Є, yeah, найс! Давай, nice. Чисто! Стрибе о браточку, подбрався і... Трьошка! Найс, капітна грає, найс! Найс, робиш! Набираєш швидкість і... Віпчі! Чітко зробив! Трансфер з квадрокотера! Пригає в обраточку, спайна! Розвертається в портфолі! Форсфі спай! Найс! Дайте шуму! Віп! Є! Давай, давай, давай! 30 секунд! They should know I'm here to stay, this verse is getting boring. 15 секунд! Йоу! Ось це суперменчика такого гарного. Бар! Бас, три годи! Ну! Йоу! Йоу! Дякую! Йоу! Давай, Люка! Воу! Так, три годи! Молодим, хорош! Іксапчик! Квотер! Набираєш швидкість! Ну що, в кадрі! Робить трансфер! Вівчик! Так, долетів! Бачите, розумію, так? Робить backward jump! Over the box! 30 секунд! Красочка, я! Давай! Що за готовий ля? Красочка, спайні, я! Зробив! Трішечки зацепив, але гарно! Біючи через паркос! Дайте шуму, Лів! Ну що, 10 секунд! Півчі! Раз, три, кіля! Від тебе! Опа-па! Давай, давай! Півчі, є! Час! Дякую тобі! Оце гарний ранг! Дайте шуму! Він не ідеальний, але він непоганий. Ні разу не упав, везде трюк. Дуже чисто заїхав і по всьому парку. Я сподіваюся, це достатньо. Тонік, фінальний заїзд. Трешка, там бомбук! Чек! Найс! Та йому тут чисто добавити пару трюків. Хоча для ідеала, хоча тут і так перше місце гарантовано. Отакий шансер, їх самчик, найс! Так, так. Для ідеального заїзду трохи не вистачає все. Ай, хочу схопити на окне, то трансфер нічого. Давай, keep it going! Перше місце все одно. Раз, два, три!
перший місяць. Розвертайся, роби тейбл! 15 секунд! Перше місце. Давай! Перший заїзд навіть був ліпший. Давай ще, Антон! Може вже... Він після першого вже може не паритися. Тренувався! А що не зробив? Що ти? У вас не видиш, я чую. Я бачу, що ти сів. Кабану ще переміг всіх. Почався без трюк. Найкращий трюк. Антонік пробує три вікси. Майже! Розайся, давай. Не бойся. Що там Паша діле? Дропнуть хочеш, що? Я тут щось буде дуже бігно. Лютий тип. Підписуйтесь на канал цих типів. Бо ми експозер сквад. І на мене теж. Ти в ефірі бега від тобі. Три віпчика робиться. А Ілюха плеєр пробує. Давай. Пошел за хозяйство. Оп! Оп! Паша, нашел! Шуму, шуму! Паша, давай! Давай! Давай, добирай! Давай! Це точно! Шуму! Давай! Паша, давай! Вася, давай! Давай! Вася! Все, оба до жопа. Що, на усі? Все, 5 штук. Парик пробує. Перший раз так. Я навіть не знаю, що буде робити зараз. Дивимося. Вівчика наш жорсткий висадив. О, йо-моё! Швин
Майже, ну ні. У нього остання екстра спроба, давай. Ну що ж, давай! Давай! Хорош, я в шоці. Закрив, все. Я уверен в тебя. Йоу. Спасибо. Кофточку забрав українську. П'яте місце зайняв райдер з міста Києва, Вадим, який катається в дубках. Мітін Вадим! Це представнику СМТ Леваха Погорілому Артему! Уже до подіуму. Третє місце отримав райдер з міста Чернівці Кодрівський Денис! Ще одному райдеру з дубків Степушка Майлій! Ілюха! Вже ні для кого не секрет. Кому дістається перше місце сьогодні? Лише скажу, що цей райдер спочатку приїхав дуже гарний заїзд. І всі думали, що він вже не буде їхати краще, бо немає сенсу. Але він перевершив навіть свою першу спробу і приїхав ще краще. Антон, і це представник міста рівня Борак Антон! Що ти, старик? Дякую за перегляд, буду старатись випускати частіше відоси. Пока.